Із нагоди Міжнародного жіночого дня від імені народного депутата Василя Петьовки привітали із таким святом працівниць закладів освіти та медичних установ, а також інших бюджетних установ. Це не перший рік, це акція, яка є традиційною до 8 березня. В цьому році понад 6 тисяч жінок отримали солодощі і шампанське до дня 8 березня. Медпрацівники Тячівської районної лікарні та поліклініки вражені. Кажуть, увага – це дуже приємно. До того ж, такі привітання уже стали традицією, а це не може не радувати. Кожна жінка рахує, що хоч раз у рік, крім дня народження, її обов'язково самі близькі чоловіки, яких оточує вона і вони її, мають привітати і приділити їй в той день увагу. Кожний рік на переддень святкування нас вітають цукерками, шампанським, і ніколи він не забуває іще й на день медичного працівника. А своїх колег та й загалом усіх жінок привітав і головний лікар Тячівської районної лікарні. Побажав залишатися такими ж красивими і любити своїх чоловіків чим душ. Враховуючи, що більше працівників – це в колективі жінки, вони несуть той тягар, який непосильно інколи мужчинам. І тому мені хочеться за вашу роботу, яку ви прикладаєте своє тепло, душу, серце до пацієнтів, побажати вам, щоб ваші всі задуми збулися, і терпіння вам у цьому нелегкому житті. Жінки зізнаються, приємно, що про них не забувають. Завдяки такій увазі і хочеться працювати далі.